Розпочав прес-конференцію Віталій Француз і зазначив, що на Житомирщині створюється організація, яка є громадською і неполітичною. А Всеукраїнське об'єднання «Батьківщини» надали партійні офіси для розміщення штабів національного руху опору. В штабах мають працювати спеціалісти, це військові люди із досвідом військової служби, із досвідом участі в миротворчих операціях, в бойових діях. В штабах будуть працювати представники спеціальних підрозділів. Ті всі спеціалісти, які долучаться, представники Міністерства оборони, представники Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки. Голова обласної ради звернув увагу на те, що в державі створені підрозділи Національної гвардії. Однак є люди з військовим досвідом, які не можуть увійти туди за віком чи станом здоров'я, а досвід їх корисний, і вони таким чином зможуть зробити свій внесок у справу оборони держави. Є багато людей, які є патріотами своєї держави і хочуть допомогти і захистити свою державу. Ідуть військові комісаріати, їм говорять, що по віку вони вже не можуть бути призвані. Або по якомусь там тому чи іншому критерію по медичних показниках також це не виходить. От для цього і створюються ці штаби, щоб наповнити слова, які є в законі про оборону України, третій розділ, про територіальну оборону. Продовжили розмову кадрові військові запасу. На їх думку, головним завданням роботи штабу національного опору буде допомога силовикам України в подоланні агресії з боку Росії. Основна задача руху опору – це, безусловно, організація допомоги органам влади, силовим структурам, в обеспечении отражения той агрессии, которую мы сейчас видим, и сепаратизма. Не треба себе заспокоювати тим, що якось ця агресія мине, або щось там трапиться і хтось передумає. Я зі своїм колегою Сергієм Олександровичем повністю згоден, що є чітка позиція, є так звана доктрина воєнна у загарбника, у нашого окупанта сусідньої держави. І зупинити його може тільки наша активність. Довідки за телефоном 42 23 32 щоденно з 9 до 21 години.